Що такого сталося? Я в нормі, Магія в ажурі, Луїса теж. Ніхто ні про що не переживає. А око таки дригається. Я могутня, я мов кремінь, мої нерви міцні, наче ремінь. Ну і круто. Хай брили і споруди, моя сила цінується всюди. Точно, всюди. Куди це ви? Я відсуну хліб до хати і зламаю, що мушу зламати. Треба, встрягаюсь, не плачусь, не лаюсь, тверду маю вдачу, завад я не бачу. Втім, в душі на споді, я мов на дроті, і страх безодні вже засів, як злодій. В душі на споді, Геракл теж думав цур'їті, геройській нагоді. В душі на споді, так боязно не годі, не стати у пригоді. Уникнеш ті і бути біді, чекає нас тоді кінець усіх надій. Я знову сип-сип-сип, так уже давно. Оу, небо знову тіп-тіп-тіп, все йде вгору дном. Воу-оу, але я сестричка, що старша трохи, отже відміняються всі тривоги. Хто ще може кожну ношу нести до мети? Хоч небо знову смик-смик-смик, є мільйон тривог. Ох, а хвилини тік-тік-тік, тут проблем на сімох. Ох, але є сестричка сильніша трохи, отже відміняються ахи-охи. Хто ще мусить руку простягти допомоги? Душі на споді, я знаю лиході, годі стояти весь час на перешкоді. Душі на споді, пливе корабель, хоч не все так гладко в природі. Душі на споді, з думок мені не сходить, як запобігти шкоді. Шикуєш доміно, та все одно хтось туне і шеренга вся забить, лягає знов. Та ще й, якби я цей надій людей тягар звалила, легше стала би я, ніж розкрила б крила, забула б тому, але натомість ця невідомість турбує, хвилює, бо щось віщує. І знову сіп-сіп-сіп, наче метроном. О, знову смик-смик-смик, все йде вгору дном. О-о-о, та твоя сестра дуже витривала, тягарі родини підняла й не впала. Сили для рідних ніколи не шкода. Це мій дар, так небо знову тік-тік-тік, є мільйон тривог. Ох, а хвилини тік-тік-тік, тут проблем на сімох. Ох, та твоя сестричка міцна й моторна, голий каменюча розгребе пропорно. Хто я є, якщо десь ради не дам? Тож я ваш шлях, вам віддам.